«Світлотіні Марії Дзюби» – так називається виставка місцевої художниці, аматорки, поетеси, письменниці, членкині НСПУ, лауреатки премії Василя Стефаника Марії Дзюби. Мисткиня презентувала свої творчі роботи в літературно-мистецькій світлиці Надвірнянської центральної бібліотеки. Бачимо по цих картинах навіть з часу останньої виставки, яка десь кілька років тому була у будинку просвіти, що творчість її саме художня в цьому плані зростає. Вона має свій стиль, і ці картини дуже живі, вони дуже барвисті, вони ніби промовляють, і ними милуватися одне задоволення. А сьогодні ми маємо такий час, на жаль, коли якраз мистецтво і споглядання чогось прекрасного, оцих картин, воно приносить людині заспокоєння. Це свого роду як арт-терапія, така психологічна розгрузка. У виставці представлено 16 картин, серед них портрети та пейзажі. Це основні напрямки, в яких працює пані Марія. Жінка зізнається, найбільше їй вдається портрет. У мене такий виробився економний стиль. Мої роботи, ну такі, де хто з професіоналів каже, що так може зробити фотоапарат, що треба більше якоїсь незавершеності, якоїсь, як тепер, більше модно, але я не можу сказати, що я як фотоапарат працюю, я дуже багато привношу свого навіть у портрет, бо я, напевно, за обдаруванням портретист, мені найлегше даються люди. І я вже намалювала, певно, десь біля 40 портретів різних людей. І я вмію витягнути якісь риси, плюсики такі в зовнішності людини десь трошки підтягнути вперед, тому всі мої портрети всім сподобалися. Пейзажі це важче для мене дається, я довше над ними працюю. Вони у мене десь, може, не такі реалістичні, як люди. На запитання, чи малює абстракцію, художниця відповіла, має намір спробувати. Дуже позитивно ставлюся до будь-якого жанру там, і дуже би хотіла це спробувати, і думаю, що я спробую так. Мені просто цікаво спробувати, що в мене там всередині, у мені, як би я виклала над формою, там над усім тим зациклюючись, дала собі простір своїй фантазії. Я це обов'язково спробую. З творчістю Марії Дзюби добре знайомий художник Дмитро Угринюк. Каже, її роботи академічні. Людина за роки виросла творчо. Виросла людина, мається творчо. І ці роботи виконані академічно. Не по-сучасному, а так як тепер більше оцінюють такі роботи сучасні, там не потрібно, не фотографічні, латають фотографії, але історія, колись була, мається на увазі, завжди повторяється. Попередні знищують і потім знову відновлюють. Зараз от академічний стиль. Помаленьку відновлюється. Не можеш людину робити, от бачите, який портрет, один, другий, материнство, яке возвищує, мається на увазі, наскільки показує красоту оцеї, по-перше, жінки. Пані Марія завжди працює над собою, вдосконалює свою творчість, не зважає на критику. І ця її сильна риса допомагає творити красиві картини, переконаний місцевий художник Ярослав Лозинський. Пані Марія – це приклад того, як, ну, скажімо, не маючи там великої мистецької освіти, але постійно працюючи над собою, хоча її там критикують, вона не впадає в вічі і постійно працює, як казав Франко, лупає ту скалу. І ми тут бачимо результат тієї праці, коли людина цілеспрямовано, ну, має якусь мету. Вона людина творча, в неї якісь там постійні плани. Малює серцем. Від картин Марії Дзюби у захваті фотохудожник Михайло Лукач. Надвірнянець старається не пропускати такі мистецькі заходи. Це чудо, це передано так. Не бачу я ще такої виставки. Дуже гарно. Та дівчина чи жіночка, це прийдеш просто невозможно. Як живе все, та все відповідає дійсності, всі картини. Згадую то село, яка дитина йде.
Десподобно, кажуть, дуже якісно, чистенько зроблено. Зараз авторка виставки працює над роботами військової тематики. Зокрема, розпочне з портрета оперного співака, героя України, військовослужбовця, який загинув на війні, Василя Сліпака. Почну з портрета Василя Сліпака. Всі амуніції зі зброєю і той його погляд такий крізь час, певно. Окрім таланту художниці, Марія Дзюба – авторка 7 книг, 2 поетичні збірки та 5 прозових творів. Мисткиня має чималу популярність серед літераторів та читачів.